Ваню. Не бігати. На колено. Ну, коліна потрібно взяла. На колено. Кнопка. Кнопка. Ну, зараза ти нема. Стань, ну. Турніться, що є, мама? Калину, стань. Калину. Ну, зараза. На, кнопочка. На. Не ходить, я ж даю купити воді. Я тут приселяла, вона зараз знає.
напевно, і в мене такої немає великої цибулі. Та і менше, як хочете. Не будемо. Я ставлю, нехай воно гріється. Ні, не так. Ні. Його вже підділа один раз. Ще банку вбиймо. Ну, так ще. Давайте я тут залишу.
Ого. Да, я розумію. Трошки жало. Там, ну так як за